У Венесуелі ростуть черги на бензозаправках. І це в країні члені ОПЕК, яка володіє найбільшими у світі запасами нафти. Експерти кажуть, що це показник подальшого краху соціалістичної економічної системи. Нафтопереробні заводи Венесуели працюють не на повну потужність через періодичне вимикання електропостачання і брак сировини внаслідок зменшення видобутку. Також через низькі ціни на нафту державна нафтогазова компанія країни PDVSA зазнає збитків і не може імпортувати паливо, щоб компенсувати нестачу. Ми були країною, що розвивається, а тепер заткуємо. Нині не маємо навіть бензину, який завжди було дістати найлегше. Бензин був завжди, такої проблеми раніше не було. Черги за бензином періодично виникали в країні протягом останнього року, особливо на периферії. Однак донедавна PDVSA вдавалося компенсувати нестачу протягом кількох днів. У Каракасі, де палива зазвичай більше, деякі заправки закриті, біля інших шикуються черги. Це вже серйозно. Показник поганого управління з боку влади. Соромно, що ми опинилися в такій ситуації в країні, яка видобуває нафту. Президент Ніколас Мадуро каже, що країна стала жертвою економічної війни, яку ведуть проти неї зовнішні вороги. За його словами, до браку палива призвели санкції адміністрації Дональда Трампа щодо Венесуели і компанії PDVSA. Раніше Білий Дім запровадив санкції у відповідь на скликання національних установчих зборів Венесуели. Мадуро оголосив, що установчі збори замінять підконтрольний опозиції парламент і будуть вносити зміни до Конституції.